Цей день настав. В Одесі готуються прибрати пам'ятник Катерині ІІ. Сьогодні розбирали дерев'яний саркофаг, яким монумент закрили з листопада. Сама російська імператриця поки замотана у чорний поліетилен. Таким чином, ми не тільки виконуємо рішення сесії, ми розпочинаємо важкий, довгий, але необхідний процес переосмислення власної історії, звільнення від всіх радянських імперських міфів. Місцеві активісти радіють, називаються маленькою, але важливою перемогою. Прибрати пам'ятник Катерині вони намагалися 15 років відтоді, як він з'явився на площі біля Приморського бульвару. Монумент вони називають не інакше як політичним маркером, а ніяк не історичною пам'яткою. Я думаю, розуміє кожен, хто живе в Україні наразі. Це просто маркер російського миру, російського світу. Це якби улюблена, я вибачаю за слова Хвойда, Путіна, який просто не місце культурному громадському просторі міста Одеса і взагалі в Україні. Історики погоджуються, справді російська пропаганда постійно спирається на міф про те, що Одесу наприкінці 18 століття нібито заснувала Катерина ІІ. Насправді тут і раніше було місто, турецький порт Хаджибей. І якщо і можна про щось казати, то це лише про його перейменування. Коли ми читаємо всі документи 1794-93 років, ми бачимо, що не існує документа про заснування Одеси, підписаної Катериною. Є рескрипт, в якому написано, що вона дає розпорядження тут будувати військову гавань і торгівельну гавань на місці Хаджибею. Сьогодні подивитися на перші кроки у знесенні на площу прийшло чимало одеситів. Кажуть, давно чекали на цю подію та вважають її історичною і вже думають, що варто встановити на місці Катерини. Один з найпопулярніших варіантів – фонтан. А другий варіант, який мені, чесно кажучи, більше подобається, я думаю, що можна це місце назвати площа захисників України і зробити пам'ятник, який збірний образ захисника від там козацтва до нинішніх воїнів наших збройних сил, там Нацгвардії, всіх. І чому би ні? Люди нас захищають, ми повинні їх якось шанувати. А ось коли саме відбудеться власне демонтаж пам'ятника Катерині, а також скульптур чотирьох її сподвижників, невідомо. Фахівці кажуть, можливо, роботи проведуть уже найближчими днями, а можливо і після Нового року. Справа в тому, що всі постаті, які стоять, фігури, скульптури, які стоять у її ніг, Дерибас, Деволан, Потьомкін, Зубов, вони є експонатами нашого музею. Тому готується і юридична складова демонтажу, і готується ще й технічна документація. Далі, за рішенням сесії міськради, монумент перенесуть на тимчасове зберігання в Одеський художній музей. А вже потім планують встановити у тематичному парку радянського та імперського минулого. Створити такий парк вирішили в мерії. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.